Мої дорогі, мої рідні, мої любі сподарі, щиро сердечно вітаю вас з Міжнародним днем студента. Ми, викладачі по праву, пишаємося вами. Ми пишаємося і захоплюємося вашою працездатністю, вашою цілеспрямованістю, вашою силою волі. І найбільше пишаємося вашим бажанням служити своїй вітчизні, відбудовувати нашу Україну. Звичайно, що ця люта, ця несправедлива, ця кровопролита війна не дає можливості нам відзначити цей день так, як це ми робили раніше. Але ми віримо, ми переконані, буде перемога, прийде мир. І ми сльозами радості на очах відзначимо всі свята, в тому числі і сьогоднішнє свято – Міжнародний день Спудея. Дорогі спудеї Острозької академії, щиро вітаю вас із Днем студента. Бути студентом – це переживати найщасливіший період вашого життя. Тому максимально його використовуйте для того, щоб сумлінно готуватися до розбудови майбутнього нашої України. Любі мої спудеї, творіть, любіть, помиляйтесь. Завжди прагніть більшого. І з вашим днем! Вітаємо вас з вашим святом! Бажаю, перш за все, бути такими ж чудовими, енергійними, наполегливими і досягати поставлених цілей. Креативте, міркуйте, будьте мудрими і трішки авантюризму у вашому житті. З днем студента, мої хороші! Зичу вам здорового, щасливого, насиченого, яскравого, а головне – безпечного студентського життя. Хочу, щоб ви всі успішно склали сесію і щоб ми всі з вами втілювали ваші мрії та ідеї в життя. Дорогі студенти, щиро вітаю вас з вашим днем. Бажаю вам передусім здоров'я, натхнення, креативності, самобутності та віри в нашу перемогу. Бажаю вам щоденних, маленьких та великих особистостей перемог на вашому життєвому шляху та однієї довгоочікуваної, єдиної, великої перемоги. Бажаю вам гарного настрою, енергії, натхнення, попри складні часи, які переживає наша країна і ми разом з вами. Зичу вам стійкості, мотивації, концентрації усіх ваших ресурсів задля не тільки успішного навчання і професійного становлення, але й для активної волонтерської діяльності, задля допомоги тим, хто зараз її найбільше потребує. Сьогодні я традиційно бажаю вам щастя, здоров'я, везіння, Божого благословення, перемоги, миру і солодкого життя, як завжди бажає вам ваш пасічник. І сьогодні ми проголошуємо славу Збройним силам України. Слава спудеям Острозької академії. Слава Острозькій академії і слава Україні!